Юки, что ты сумасшедшая, с утра спать не даешь? Ты мне расскажи, пожалуйста. А? Ты кто? Лапки сложив. Ты живый? Гарненький, га? Гарненький гость прийшов до тебе. Юки, а ти валаєш як сумасшедша. Солому стережеш і утром мені спати не даєш. Я ще думала поспати, жовтки вбрати. А ти вон що устроїла? Ах, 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 ах. Ох, ах, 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 ах. Юки, дівочка ти маленька, красива. Що тут? Гость до тебе прийшов, йожик. Ти живий, йожик? А? Чи ти з переляку потеряв сознання? А ну-ка, я тебе зараз лопатой візьму. Ти що, мертвий? Нельзя. А ну, давай ми в сторону. Тікай, Юки. Ти його напугала, скоріше всього. Мама зараз його на гору принесе. Так, от сюди, під кустик. Ти живий чи мертвий? Ти ж якось сюди прийшов і не покусяний. Біжи. Що таке? Що случилось? Що за істерика? Ти опоздала снідати? Ще снідати ніхто не дає. Я ще в роті краплинки води не мала. Ну, зараз... Паличка якась тут. Ой. Йожик, ти живий? Не міг ти умерти, ти мені скажи. Ти ж прийшов сюди. Йожик, ти заснув чи ти потеряв сознання? Ні, ну такі лапки в нього, он живенькі. Ася, не підбивай. Тікай, Ася. Ти дишиш? Йожик, який ти молоденький, гарненький. Костя, а йожик може потеряти сознання? А він підкрутився? Ну да. Він захищає. Тобто він взагалі не двигається? Ось його так. Показує, типа, притворяється, що він не живий. Во, диви, ну в нього лапки дві хороші. Бач, такі. Він... А вони так цей. Можна йому кусочок хліба дати отако, на носа поставити, і він тоді розкрутиться. А сам не розкрутиться просто без хліба? Коли ти уйдеш, він побачив, що все спокійно. А може його зараз нагору, туди на город занесу? Це. Бо я бачу, що він, дивися, він не покусяний ніде, бачиш? Він цілий. Ти його тільки побачила, зараз він так... Оце ж Юки валувала, оце ж вона валувала на цього йожика, він прямо перед її носом був. Може, і за її оце і гавкання, і за її істерики, да, він злякався. Я поняла, бо... Це самозащита, вони, типа, все. Тобто, як параліч в нього, виходить, так. Да. Вони, типа, мертві стають. Да, і то тобто, собака, щоб його не трогала, він не двигається, я поняла. Вони його не тронуть, бо він поїде. Та є вони, собаки рвуть їх. Ладно, занесу я його зараз подальше. Ой! На город, понятно. Якщо б він був би мертвий, він би кров ішла. Ну так, да, понятно, вона б його розірвала. Ладно, десь подальше його занесу. А? На картошку. Аж на картошку? Ого, скільки слив тут. Та я його сюди, у маліну. У маліну сюди, під смородину. Сюди у маліну його поставлю. Во. А потім прийду, опа, вивалився м'ячик. А потім прийду і побачу. Інтересно, ну може укусить, звісно. А ну так ось, перевернайся. Це треба мені такого йожика ще побачити. Колись приходив в гості. Оля моя в Турцію уїжджала. Прошлий год. В июлі місяці. Тільки десь в началі вона уїжджала в Турцію, віддихала. А до нас йожик приходив у гості. Прямо у двір, через подвір'я, де кури,
через подвір'я, через асфальт. І як він прочопав, і так бігом, бігом, бігом. А не вкусиш ти мене? Ні, він живенький. Лапки холодні, звісно. Ну, лапки такі. Ой, лапки холодні. Замерз, кришавчик такий. Молоденький. Ну що ж, від тої вже собаки, от її крика. Може, вона тебе бачить, не буде кричати. Добре, що вона тебе не погризла, не порвала. Кнопчик. Загадаю желання, почухаю йожика і загадаю желання. Загадала. І ви загадайте желання. Я думаю, у нас буде желання одне на всіх. Всім пока. Двадцять восьмого іюля 2022 год. Вітер. Северо-восточний, можна сказати, да, северо-восточний, холодний. Може бути дощ. Надо мені там на горі прополоти бур'ян. І все. Отут він по тому йде, да? Холодно стало. Не дивився, скільки градусів? Не знаю, 20. Ну це холодно.